річниця Революції Гідності та жертв нелюдських режимів, співпраця з європейцями та робота депутатів. Про це сьогодні у підсумковій програмі «Сім днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні наші журналісти розкажуть про те, чим запам'ятався останній осінній тиждень на Закарпатті. Річниця Гідності – очікування, розчарування та перемоги. Пам'ять мільйонів – жертви голодоморів. Бізнес-форум. Прем'єр-міністри про економічні зв'язки. Атмосфера, комфорт та сучасні технології – успішна робота. Необхідні роботи – дороги, садки та інфраструктура. Унікальна операція – врятоване життя. Також сьогодні про те, чим закінчився саміт України та Європи. Що кажуть про безвізовий режим українці та європейці? Що вирішували місцеві закарпатські депутати? Майже детективні історії про заробітки різними способами. Чому все-таки потрібно виділяти кошти на дороги та чого варто сподіватися закарпатцям від співпраці з сусідами? Ну, а закінчився цей тиждень вшануванням жертв голодоморів та репресій, почався із згадок про Революцію Гідності. Починалася вона 21 листопада, 3 роки тому після відмови тодішнього уряду Азарова від асоціації з ЄС. Питання інтеграції до Європи чи не найбільш обговорюваний зараз, через 3 роки після початку Революції Гідності. Тодішні події без сумніву змінили Україну. Хоча її громадянам і довелось пройти низку розчарувань. 75% українців не бачать змін в країні після Революції Гідності, що мети досягнули, вважають 5% опитаних. Ще 17% опитуваних важко відповісти на це питання. Тим не менше, люди кажуть, стало більше свободи, в той же час не втрачають віру в краще та перемогу ідеалів Майдану. Що ж кажуть закарпатці? Далі прямим текстом. Наметові містечка, голосні протести, коктейлі Молотова. Згодом перший поранений і перша смерть – Небесна Сотня. Однак і відставка тоді чинного уряду, який на переконання багатьох не відповідав своїм обов'язкам. Всі ці події – це історія Революції Гідності, яка мала місце 3 роки тому. Як запам'ятали революцію закарпатці? Запитаємо. Пам'ятаю, хоча я в той час була вагітна на останніх місяцях, і тому я не могла брати активної участі, але дуже добре пам'ятаю, тому що це мене дуже сильно особисто зачепило. Напевно, багато людей, стяги, гасла, обіцянки. Все як завжди. Пам'ятаю той час, як на Закарпатті. Певно, були так само були костри. Да? Активісти, які хотіли поміняти щось, напевно поміняли. Дуже емоційно, згадувати насправді важко. До сих пор це все твориться, це ужасно. До сих пор дійсно нет покою на душі. Народу пробудження того, що народ нарешті об'єднала якась ідея, вони почали рухатися. Це була перша відправна точка, як на мене. Однією з найважливіших вимог Революції Гідності було очищення влади, життя пліч-опліч з європейськими країнами, тобто краще життя. А що чекали закарпатці? Звісно, що чекали змін. Що зараз все буде інше, життя стане інше. Багато аспектів було. Зміну в системі. Я очікувала, що люди будуть трошки більше відповідати за свою державу, за те, що в ній робиться, і що створиться почне більш активно розвиватися громадянське суспільство. Краще життя чекали багато. Та чи помічають результат? Я вважаю, що це справдилося. Тому шкодувати абсолютно немає за чим. Труднощі вони є, але вони тимчасові, минущі. І головне – робити свою роботу, і буде все добре. Гинуть на Сході, так і продовжують гинути. Відправляють, навіть на роботі в нас ще досі самі добровільно їдуть, щоб щось змінити. Але це все залежить від простого люду. Ні, змінились, мені кажеться. Но меня больше тревожит то, что сейчас творится. Война – это все, это продолжение тревоги. Знаете, готовы всем пожертвовать, лишь бы детки перестали умирать. Украина хочет быть свободной и подальше от этой России. С ней никак не согласен. По всему свой час. 10, 20, 30 років. Вперед. Але результату ніякого немає. Немає.
знаєте, а скажіть. Протести на Майдані потягнули за собою цілий ланцюг подій, зокрема, агресію Росії, що спричинила анексію Криму, війну на Сході. Як через 3 роки після Євромайдану бачать майбутнє молоді закарпатці, запитаємо. Віра – це, напевно, двігатель прогресу, як кажуть. Тому що, звісно, віриться і хочеться, щоб було зміни якнайкраще, як можна швидше, з меншими втратами. Надіжда вмирає останній, звісно. Я знаю, да, що так і буде. Державі має бути результат. І він буде. Закарпатці вірять у краще майбутнє. Готові чекати і боротися за краще життя. А чи справдяться їхні очікування, покаже час. Тим часом про покараних у розстрілі Майдану відомо мало. Розслідування триває. У Генпрокуратурі каже, ще навіть не допитали всіх чиновників, причетних до подій. Ну, цієї п'ятниці мав відбутися відеодопит Януковича, однак Святошинський районний суд Києва вирішив перенести його на 28 листопада. Ну і наприкінці тижня згадували про жертв сталінського режиму, голодоморів та політичних репресій. Щороку в Україні в 4-ту суботу листопада українці та весь світ згадує за жертв Голодомору 1932-33 років. Цілеспрямований геноцид сталінської тоталітарної машини для знищення української нації. Історики кажуть, методи, які були застосовані по відношенню до українців, навіть не застосовувалися в нацистській Німеччині. Більшовики залишили українського селянина без харчів, тим самим спричинивши голодну смерть мільйонів як дорослих, так і дітей. І навіть сьогодні точна цифра жертв Голодомору 1932-1933 років невідома. Все-таки вони коливаються і коливаються на сьогоднішній день. Більше вже є акцент сунутий. Якщо колись вважалося приблизно в 3-3,5 мільйонів, то сьогодні більше акцент сунутий до 5, 5,5, 7 і навіть до 10 та 10,5 мільйонів. Зокрема, от у цьому виданні якраз йдеться про те, що ми говоримо не про конкретні лише жертви, що були жертвами, скажімо, Голодомору 32-33, але також і ті, що імпліцентно повели за собою. Тобто йдеться про такий сукупний показник. В радянський період страшний злочин проти українців замовчувався аж до 1987 року. Світ та більшість самих українців майже нічого не знали сталінські репресії по відношенню до української нації у 1932-1933 роках. Як розповідають історики, вперше на весь світ про Голодомор в Україні заговорили далеко за її межами. В Сполучених Штатах Америки вже в 1984 році було започатковано роботу в Сенаті спеціальної комісії, координатор якою був відомий парламентар Джеймс Мейс, комісії якраз по вивченню і дослідженню Голодомору 32-33 року в радянській Україні. А в результаті цієї комісії було прийнято спеціальні рішення і спеціальні дослідження почалися, і саме, скажімо, не випадково, саме в серед американських істориків з'являються перші серйозні дослідження по вивченню цього злочину проти людяності. Відкрито говорити про Голодомор українці змогли тільки із здобуття незалежності. З цього часу ця трагічна подія не тільки досліджується та обговорюється серед істориків, але й набирає політичного характеру. Зокрема, у 2000-х роках Україна просить світ визнати Голодомор актом геноциду проти українського народу. Зі свого боку, указом президента від 26 листопада 1998 року остання субота листопада оголошується Днем пам'яті жертв Голодомору. А вже в 2007 році відбулись зміни, які додали до цієї назви слова та політичних репресій. З цього часу в кожному населеному пункті, збираючись біля меморіальних пам'ятників та площ, люди згадують про невинних українців, які померли внаслідок Голодомору. Незважаючи на те, що закарпатці щороку відзначають День пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років, в обласному центрі Закарпаття й досі немає пам'ятника жертвам Голодомору. Зазвичай ужгородці збираються на центральних площах, церквах, аби пом'янути душі невинно вбитих. Багато хто запалює свічку пам'яті у себе в домівці. Відзначити День пам'яті жертв Голодомору, поставити свічечку. Намагаємось святкувати кожен рік. В основному це запалюємо свічку вечором і кладемо на підвіконник. Я рахую, що це треба пам'ятати таку подію. Це велика трагедія не тільки для нас, а всього, всього нашого народу, тому що Голодомор – це стільки людей погибло.
задушили, морили, з голоду вмирали. Не було ні їсти, нічого, ну, взагалі біда була. І тільки цього року дискусія навколо спорудження пам'ятника жертвам Голодомору в Ужгороді перейшла від слів до реальних дій. Майбутній пам'ятник буде споруджений на Набережній Незалежності. Сьогодні Голодомор 1932-33 років офіційно визнаний як акт геноциду проти українців урядами 24 країн Європи, Північної та Південної Америки. Україна підписала з ЄС меморандум з енергетики, домовилась про виділення додаткових 15 мільйонів євро на заходи проти корупції. Однак не почула конкретної дати запровадження безвізового режиму в Євросоюзі для українських громадян. Такими є результати 18-го саміту України-ЄС, що закінчився цього тижня у Брюсселі. Йшлося і про новий газовий проект між Україною та Росією. Посередником на цих переговорах щодо поставок цієї зими готова стати Єврокомісія. Президент України Порошенко під час прес-конференції заявив, що Україна вже рік не користується російським газом. Обговорили учасники саміту і подальші економічні санкції проти Росії, які мають продовжитися ще на півроку, та про ратифікацію Нідерландами угоди про асоціацію з Україною. В Україні і надалі повинен діяти мораторій на вивіз лісу-кругляка. Заборону про експорт необробленої деревини відміняти не можна. Про це заявив народний депутат України Василь Петьовка. Політик каже, в Україні є всі можливості та засоби для виготовлення якісних виробів з деревини, які нічим не поступаються кращим європейським зразкам. У нас є достатньо знань та досвіду у сфері лісопереробної галузі, аби українські товари з деревини були конкурентно здатними та продавались на світових ринках. Ми повинні запрошувати європейців для створення робочих місць, виробляти власну продукцію, замість того, щоб експортувати необроблену сировину до Європи. Одна з вимог Євросоюзу для надання чергового траншу макрофінансової допомоги для України в розмірі 600 мільйонів євро – скасування мораторію на експорт лісу-кругляка з України. Під час проведення саміту України-ЄС, що проходить 24 листопада у Брюсселі, президент Порошенко повідомив, що має намір ініціювати скасування мораторію на вивіз необробленої деревини. В Україні наразі діє заборона на вивезення лісу-кругляка терміном на 10 років. Для всіх порід дерев, окрім сосни, мораторій запроваджений з 1 листопада 2015 року, для деревини породи сосна – з 1 січня 2017-го. ЄС та Україні ще слід визначитися щодо механізму призупинення безвізового режиму з третіми країнами. Найбільше сумніваються у потрібності скасування віз для українських громадян Німеччина та Франція. Під час прес-конференції на саміті Україна-ЄС президент України наголосив, що це перший саміт, коли Україна ставить питання перед ЄС – виконати власні зобов'язання. Прокоментував ситуацію із введенням безвізового режиму і прем'єр України. За останні 3 роки Україна переживає найбільші трансформації за історію своєї незалежності. Але є очевидний факт, що Україна змінюється, реформується, оскільки 3 роки назад українське суспільство, українські громадяни сказали про те, що вони є невід'ємною частиною Європейського Союзу. І ми маємо на це право. Україна підписала з Європейським Союзом угоду про асоціацію. Ми маємо сьогодні виконаний план з боку України щодо запровадження безвізового режиму для українських громадян. Звісно, ми сьогодні очікуємо рішення Європейського Союзу. Рішення щодо ратифікації цієї угоди і щодо остаточного запровадження безвізового режиму. Таку тезу Володимир Гройсман озвучив під час бізнес-форуму в Дебрецені 25 листопада, який він відвідав разом з угорським колегою Віктором Орбаном в рамках офіційного візиту до Угорщини. За останні 25 років в Угорщині ще не було бізнес-форуму, який би викликав таку увагу та кількість зацікавлених підприємців з українського та угорського боку. На зустріч бізнесменів у Дебрецені 25 листопада з'їхалися представники 70 українських та більше 100 угорських компаній. Сьогоднішній бізнес-форум – велика подія для нашого міста, яка означатиме і нову сторінку у розвитку відносин двох країн. Зміцнить їхні зв'язки, в тому числі Закарпаття та Східної Угорщини. В якості господаря даного міроприємства сердечно вітаю вас. Місто Дебрецен багато разів був місцем для визначних історичних подій. На мою думку, сьогоднішня подія є також визначною.
Сподіваюся, ми тут заради спільного успіху для співпраці та розвитку. Україна завжди була стратегічним та економічним партнером Угорщини. Лише перші 8 місяців поточного року товарообіг України та Угорщини склав 1 мільярд 800 мільйонів доларів, що на 11% більше порівняно з минулим роком. Зараз це партнерство переходить на новий рівень. Прем'єри двох країн напередодні підписали угоди про співпрацю, серед яких і в сфері розвитку інфраструктури, пунктів пропуску співпраці в сфері підприємництва. Один з прикладів – співпраця підписання угоди Європейського об'єднання територіальних громад ТИСА. Учасницею стала Україна вперше у історії співпраці з ЄС, коли країна, не член Євросоюзу, може отримувати допомогу. Інший приклад – план Едмунда Егана, через який цього року передано 2 мільярди форентів на підтримку українських підприємців та аграріїв. Ряд проєктів співпраці розроблений вже і до 2020 року. Угорська економіка зараз у такому стані, що здатна допомагати іншим, тому закликаю всіх скористатися нагодою. У 2013 році почався економічний підйом в Угорщині. Звісно, що нема гарантій, що це буде тривати вічно, каже Віктор Орбан. Але зауважив, підйом триватиме ще мінімум кілька років. Тому звернувся і до українських, і до угорських представників бізнесу активніше втілювати в життя плани про співпрацю. Зараз потрібно звертатись до угорських урядових організацій, до фінансових донорів, банків, які мають фінансові можливості та допоможуть стати інструментами для здійснення співпраці. Власне, для цього ми і зібрались на бізнес-форум. Потенціал в Україні величезний. Економічна співпраця ж залежить від політичної, каже угорський прем'єр. Тому необхідна стабільність, готовність уряду до прийняття оперативних та успішних рішень. І тому Будапешт зацікавлений, щоб відносини з Києвом були на такому ж рівні, як і зараз. Ми всі знаємо, Україна в нелегкому становищі. Особливо в останні 3 роки перебуває наш східний сусід. У стані напіввійни, порушення суверенітету, падіння економіки. Так, за останні 9 місяців нам вдалося підняти нашу економічну співпрацю на 11%. Але за попередні 2 роки ми спостерігали суттєве падіння на 33%. Україна має стати членом Євросоюзу, якщо цього хоче, і український народ. Насправді Україна не проблема, а велика надія і перспектива. Згадаємо власну історію, коли у нас змінився режим у 1989 році, і лише у 2004 році ми приєдналися до ЄС. Подібні ситуації і Україна зараз. Країна, яка динамічно розвивається. Ми завжди будемо підтримувати Україну як майбутнього члена Євросоюзу. Угорщина абсолютно чітко говорить про повну підтримку України. Це означає, що ми маємо спільне бачення на розвиток майбутнього. Ми провели багато змін. Ці зміни відзначаються в тому числі і в економічному нашому житті. Україна зараз демонструє економічне зростання. З результатами 3-го кварталу 2016 року ми бачимо 1,8% зростання. Це ще є недостатньо. Але це є дуже добрий сигнал того, що ми маємо рух вперед. Що стосується наших двосторонніх стосунків, то за останні 9 місяців ми маємо дійсно зростання нашої міжнародної торгівлі. Ми володіємо з вами компетенціями і знаннями. Україна має величезні можливості щодо співпраці в аграрному секторі, хімічній промисловості, машинобудування, літакобудування, енергетика, багато інших сфер, де ми можемо, об'єднуючи наші зусилля і наші можливості, стати ще більш успішними. Український прем'єр погоджується зі своїм угорським колегою і в тому, що зустріч ділових кіл Угорщини та України – добрий майданчик для поглиблення співпраці. Звісно, на політичному рівні ви будете мати двосторонню, повноцінну, повну підтримку. Ми зацікавлені у тому, щоб бізнес, який приходить працювати в Україну, він був успішний. Це головна мета наша, коли ми говоримо, що приходьте в Україну і працюйте спільно з нами.
Володимир Гройсман наголосив, за останні 3 роки перед нашою країною постали надзвичайно серйозні виклики. Тим не менше, країна реформується. Україна готова тісно співпрацювати з членами-країнами Євросоюзу, в тому числі і з Угорщиною, і в економічній сфері, зокрема. Одна із найбільших зустрічей представників бізнесу 2 країн. Я не побоюсь цього слова, 2 великих країн, які мають спільний кордон, які мають багато спільного, які мають гарні перспективи. Вчора від самого ранку ми працювали над тим, щоб прийняти дуже конкретні документи, які дозволять нам бути ближче один до одного, зняти бар'єри, які нас віддаляють. Вчора ми підписали ряд угод, які передбачають інфраструктурне зближення. Це термін чи питання, про яке ми домовились з прем'єр-міністром Угорщини декілька місяців назад. Під час бізнес-форуму українські та угорські підприємці обговорювали перспективи співпраці у різних сферах економіки. Погоджуються, такі зустрічі необхідні для розвитку та перспектив. Ми вже сьогодні мали декілька дуже приємних зустрічей, які дають можливість профінансувати той проєкт економічно доцільний. Він становиться для Закарпатського, зокрема, це суттєво актуальний проєкт. Це поваження з твердим бітовим відходом. Тому що сьогодні на перших шпальтах всіх газет, всіх журналів, так? Ви бачимо, в Ужгорі, наприклад, це теж одне з наших підприємств, Ужгород прибирала сміття на берегах ріки Уж, тому що ми це вміємо робити, ми бажаємо це робити, і у нас дуже гарна підтримка. Прем'єр-міністр Орбан пообіцяв, що скільки коштів прийде на Україну. Ну, Україна тут, розуміється, Закарпатська область. Рахуйте, що цього року 2 мільярди форентів, і на слідуючий рік ще 5 мільярдів форентів. Це все, звичайно, робочі місця, і якраз, що акцентується, це, напевно, буде йти на туризм, і на сільське господарство, і на переробну промисловість. Як один з прикладів успішної співпраці, 4,5 мільйонів форентів угорський уряд вже виділив для будівництва реабілітаційного центру на Закарпатті. Угорці нам дуже помогли в написанні програми по реабілітації, і угорські організації проявили великий інтерес до нашого центру і взяли над нами шефство, так як вони є лідерами як в іпотерапії, так і в реабілітації хворих дітей. Наразі Україна має величезні можливості для успішного розвитку в економічному, аграрному секторі, машинобудівній сфері. Тому співпраця між українськими та угорськими підприємцями – крок для розвитку бізнесу в обох країнах. Тим більше, що компетенції та знань не позичати жодній зі сторін. Урядовці обох країн кажуть, розширюватимуть горизонт співпраці, від цього будуть вигравати люди, які матимуть достойну роботу та заробітну плату. Під час офіційного візиту до Угорщини прем'єр-міністр України Володимир Гройсман підписав низку 2 сторонніх документів. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан повідомив про рішення відмінити для українців плату за національні візи до Угорщини. Підписали також рамковий договір між урядом України та урядом Угорщини про надання кредиту на умовах пов'язаної допомоги та протокол про наміри щодо всебічного розвитку пунктів пропуску та інфраструктури на державному кордоні між Україною та Угорщиною. Віце-прем'єр України Володимир Кістіон та міністр національного розвитку Угорщини Міклош Шестак підписали угоду про утримання автодорожніх прикордонних мостів. Також підписали угоду між Міністерством молоді і спорту України та Міністерством людських ресурсів Угорщини про співробітництво у сфері спорту та фізкультури. До слова, за всю попередню каденцію попереднього прем'єра Яценюка таких тісних зв'язків з сусідньою країною так і не вдалося налагодити. І до інших подій. В Хусті цієї п'ятниці засідали міські депутати. Звітував керівник РЕМу, до якого назбирали вже чимало питань. Про реагування на звернення, самовільні підключення до електромережі. Затвердили і звіт виконання міського бюджету за 9 місяців поточного року. Далі внесли до нього зміни. Окрім бюджетних питань, розглянули народні обранці і ряд питань земельних. Підтримали звернення члена виконкому міської ради Василя Попаденця до Верховної ради та прем'єр-міністра України щодо повернення пільгової ціни на газ та невідкладне скасування рішення щодо підвищення тарифів на комуналку для суб'єктів господарювання. І дійсно цінова політика 8,5 тисяч – це надзвичайно велика, і ці підприємства, які зараз дуже в складному економічній ситуації, вони не зможуть проплачувати таку суму. Тому наш був обов'язок звернутися до Кабінету міністрів, щоб про перегляд цінової, так би мовити, політики. Найбільш
раніше обговорювали питання про перейменування вулиці Пролетарської на вулицю Івана Дочинця. Під час голосування переважна більшість депутатів утрималась. Питання залишили відкритим і до його розгляду повернуться вже за 2 тижні на черговому засіданні сесії. Ну і розглянули не менш важливі питання, що стосувались актів вандалізму. Цієї ж п'ятниці відбулася сесія Тячівської районної ради. Депутати розглянули ряд питань, серед яких майнові, фінансові та земельні. Говорили також про хід децентралізації на Закарпатті, прослухали звіт прокурора про зроблену роботу протягом року. Виходячи з конституційних повноважень органів прокуратури, основні зусилля спрямовувалися на те, щоб результати судового розгляду кримінальних проваджень сприяли забезпеченню правопорядку у суспільстві, утверджували невідворотність покарання за вчинення злочинів, сприяли відновленню порушених прав і законних інтересів громадян та держави. А тому прокуратурою вживалися заходи до підвищення якості підтримання державного обвинувачення в судах. Однак Віктор Кузан зазначив, наслідок неякісної роботи правоохоронних органів порівняно з минулим роком рівень злочинності в районі дещо зріс. Одним із не менш важливих питань було і про хід децентралізації у Тячівському районі. Голова Вільховецької об'єднаної громади каже, що кілька сіл об'єднались в одну громаду. Це все позитивно вплинуло і на наповнення бюджету. Зі складнощів тільки те, що першим бути завжди нелегко. Згідно закону про бюджет, 60% податку на доходи з фізичних осіб зараз потрапляють вже не в райони, а в бюджети об'єднаних громад. Плюс вся освітня субвенція і медична субвенція, і додатково нам було виділено на розвиток інфраструктури майже 8 мільйонів гривень. Громада використала ці гроші, було прийнято рішення на капітальний ремонт доріг. Говорили тячівські районні обранці про хід опалювального сезону, затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Питання стосувались і майна, надання дозволів, затвердження районних програм та внесення змін до бюджету. У Рахові відновили кілька доріг, будують систему тепломережі на стадії завершення реконструкції дитячого садка. Такі роботи в місті виконують завдяки державній субвенції, яку отримало місто в розмірі 7,7 мільйонів гривень. Виділили урядову субвенцію завдяки підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Більше про те, як виконуються потрібні для міста роботи, дивіться далі. Вулиця Маргітича нині стала зразковою, кажуть місцеві жителі. Нещодавно тут завершили ремонт дороги, відновили тротуари та встановили бордюри. Тут проведено капітальний ремонт дороги з укладанням нового асфальтного покриття. Загальна вартість робіт – 1 мільйон 26 тисяч гривень. Прекрасна вулиця. Сьогодні милуються цією вулицею і рахівчани, і найменші рахівчани. Вони, коли природно-кліматичні умови дозволяють, всі діточки на цій вулиці. Роликові коньки, скейти. Жителі Рахова не натішаться. Кажуть, за таку дорогу вже буде не соромно перед туристами. Та й самим приємно їздити такими дорогами. Побудували зовсім нову вулицю. При тому, що перед тим перевели всі ті потрібні нам мережі, каналізації, водопостачання і так далі. Чекають другі вулиці. Такі самі були, як наша була десь занедбана, тепер наша як зразок. Хочу, би то і далі так. Все тут продовжувалося і так далі. Місто має себе відновити. Ми хочемо зробити наше місто туристичним, якимось таким, можна сказати, український Париж чи Карпатський Париж Рахів, так? Ще одна дорога, яку вдалося привести до ладу по вулиці Богдана Хмельницького. На неї витратили 480 тисяч гривень державних коштів. Тут раніше була кам'яна дорога, надто погане покриття, ніколи асфальту тут не було. Ну а будуючи новий садочок, хочемо, щоб діточок в цей новий садочок привозили по гарній дорозі. Відремонтувати дороги тут змогли завдяки державній субвенції. Окрім того, державні кошти пішли і на реконструкцію дитсадка, і модернізацію тепломережі. Загалом Рахів отримав майже 8 мільйонів гривень. Цього року, дякуючи ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, місто отримало субвенцію з державного бюджету у розмірі 7,7 мільйона гривень. Ми сьогодні говоримо, що саме за ці кошти відремонтовано, капітально відремонтовано декілька вулиць у місті Рахові. Ми проводимо реконструкцію підошкільний навчальний заклад садочка номер 4. Сьогодні ці роботи виконані вже на 60%. Ну і саме за цю субвенцію ми сьогодні проводимо заміну фактично тепломережі, капітальний ремонт тепломережі. Кілька років тому в місті запрацювало підприємство, яке взяло на себе зобов'язання відновити застарілу систему тепломережі. Однак, щоб виконати усі необхідні роботи, потрібні були додаткові фінансові ресурси. Нашим підприємством за 3 роки зроблено досить великий об'єм робіт. Згідно інвестиційної програми було закладено біля 3 мільйонів.
інвестицій, які ми вже за 3 роки освоїли, це на заміну тепломереж. Конкретно по цьому об'єкту у цьому році субвенцію з державного бюджету було теж виділено 3,5 мільйона. Завдяки державній субвенції роботи і заміни застарілих труб сподіваються завершити у найкоротші строки – вже до середини грудня. Зараз ми робимо таким варіантом, щоб люди отримували тепло. Єдине, що будуть незручності, буквально 2-3 дні, коли безпосередньо цю нову в'ятку треба буде під'єднати до існуючої тепломережі. Тепломережа вже декілька десятків років в такому стані, в якому вона була. Тобто вона капітально не ремонтувалася, великі втрати. Сьогодні ми отримали цю субвенцію, виділили відповідно кошти з міського бюджету на співфінансування в еквіваленті 10%. Капітальний ремонт діючої тепломережі дозволить нам якісно і в повному обсязі забезпечити теплом і жителів міста Рахова, і структури, які розміщені на території міста Рахова. Мова йде і садочки, і школи, мова йде і адміністративні будівлі. Одночасно оновлення системи тепломережі проводять і в ДНЗ номер 1. Кошти на це виділили з міського бюджету. Система тепломережі потребувала заміни, тому що не відповідала температурі, якій повинно бути. Була велика втрата була тепла. Деколи включали і каміни, і в зимі гріли батареї, то двойному треба платити. Комунальну службу треба було платити за тепло, а електромережу треба було платити за те, що нагрівали обігрівачами, щоб дітям були нормальні умови в садочку. Щойно роботи завершать, до відновленої центральної тепломережі міста під'єднають і труби, якими тепло будуть постачати до садочка. А от в ДНЗ номер 4 тривають роботи з реконструкції. Це третя частина субвенції, яку держава виділила Рахову. На сьогоднішній день освоєно більше 2 мільйонів коштів. Загальна вартість виконання цих робіт – 2 мільйони 900 тисяч гривень. Роботи планується завершити до кінця 2016 року. Надзвичайно велика потреба. На сьогоднішній день охоплено дошкільною освітою біля 33%. Тобто ми говоримо за те, що і місто Рахів, і Рахівський район дуже потребують таких об'єктів. Це був відомчий картонної фабрики, і коли вже не було ринку збуту і фабрика перестала працювати, садочок почав занепадати, почав, дітки не ходили, приміщення не функціонувало, і воно так помаленьку і розвалилося. І нам потрібно груп розгрузити трошечки, нам потрібно відкрити. У нас тільки 3 групи на даний час. А дітки всі, так знаєте, одні групи, як мішані групи, різновікові. Вікові групи нам потрібно, приміщення це дуже. Для відкриття груп нам потрібний музичний зал, саме основне, це наша мрія. Ми хочемо гарний, красивий зал, би ми мали де проводити ранки. Вже найближчим часом усі заплановані роботи вдасться завершити, і вже у новому бюджетному році тут будуть вирішувати, на що варто звернути увагу та що ще треба зробити для міста. Ну а тим часом на Закарпатті розвивають креативний туризм. Далі про те, як вдалося втілити мрію в життя в наш час та заодно створювати робочі місця і залучати туристів до нашого краю. Нелегкі економічні часи добряче вплинули на туристичний потенціал не тільки України в цілому, а й Закарпаття. Однак попри кризу в області все ще залишаються підприємці, які не бояться вкладати інвестиції задля популяризації краю, створюють нові концепції та розвивають унікальність області. В Ужгороді відкрили перший в області концептуальний готель «Емігрант». Дякуємо. Сергій Мушак – власник новоствореного закладу, відомий приватний підприємець, що не перший рік реалізовує на Закарпатті подібні унікальні проекти в галузі туризму, насамперед відомий як власник туристичного комплексу «Воєводино». Розповідає, було лячно, але справа того вартує. По-перше, це популяризація нашої місцевості Закарпатської області, це по-перше. По-друге, по такій склалася доля, як доля моєї сім'ї, ми виїхали за кордон. Я знаходжуся постійно на території України, але сім'я знаходиться за кордоном. І вона є в деякій мірі емігрантами. І ми емігрували з цієї країни, щоб навчитися досвіду в інших країн в Європі, в світі, в Америці. І ми приїхали сюди і вкладаємо те, що ми вивчили, вкладаємо в наше рідне Закарпаття. Каже, ідея зародилася давно і от нарешті її втілили в життя. Намагалися зробити все, аби заклад став насправді унікальним, цікавим та доступним для відвідувачів. Цінова політика, я враховую, що вона дуже сьогодні доступна для простого громадянина, для любої людини, яка приходить сюди. Сьогодні склалося так, що економіка, на жаль, нас не радує.
в цілому. Але я вірю в те, що завтра буде в нас все добре, і з-за того привів інвестиції, і надіюся, що ці інвестиції будуть слугувати як для рідного Закарпаття, так і для нашої України. Готель як ззовні, так і всередині оформлений в стилі поп-арт. На вході до рецепції гостей зустрічає Ендрю Ворголе, відомий у всьому світі художник, ілюстратор, дизайнер, кінорежисер, який все своє життя відомий як американський митець, що свого часу емігрував із Закарпаття. За ідею вдячний і голова обласної адміністрації. Приємно, що сьогодні в честь пана Андрія названа така респектабельний готель. Я думаю, що це добра подія і це буде окрасою не тільки Ужгорода, а й Закарпаття. Дизайн самої рецепції теж унікальний. Це банка відомого у світі томатного супу. А власне, до номерів ведуть сходи, на яких викладена плитка із зображенням закарпатських покровців. Номери готелю – окрема тема, їх 24. Кожен оформлений по-різному. Ще одна родзинка – аудіопривітання гостей. Як тільки ви відкриваєте двері до свого номеру, вмикається ненав'язливе музичне вітання у стилі поп-арту. У рест-комплексі розміщений арт-бар. Тут кожен охочий має нагоду насолодитися кухнею Америки, Ізраїлю, Італії та Закарпаття. Чому саме ці країни? А тут нічого дивного, розповідає творці ідеї. Чотири концептуальні кухні світу. Це американська, єврейська, бо це найсильніші, найвпливовіші хвилі, які були міграції. Італійська, бо також, ви знаєте, яка зараз там діаспора українців, які працюють. І закарпатська, яка об'єднує мігрантів з усіх країн і приймає радушно тут, як гостинна земля. На відкритті закладу гості мали нагоду спробувати кулінарні шедеври всіх згаданих країн. Юрій Олійник, шеф-кухар закладу, зізнається, цікаві смачні сюрпризи гостів закладу чекатимуть і в подальшому. У нас основне меню розчитано по позиціям. Там 7 позицій, 10 позицій одної кухні, точно так же другої кухні, третьої і четвертої кухні. Но еще будет у нас, будем выставлять предложения недели, предложения от шеф-повара, предложения дня. Это будет пользоваться спросом, то есть официант будет при обслуживании спрашивать человека, что бы он хотел видеть у нас в ресторане. І ми будемо прорабатувати і робити для людей. Друзі натхненника та власника концепт-готелю розповідають, пишаються, що він таки зважився на такий крок і втілив задумане в життя. Це тяжкий бізнес. Я би не сказав, що якщо його правильно поставити, то він може бути прибутковий. Але не так просто, коли говорять, о, так це має готель, це ще не визначає, що ви заробляєте, розумієте? Все має свою нішу. Я дуже радий, що мій друг, колега Сергій Миколаївич відкриває таке готель. Хоч я йому так шуткую, що це конкуренція для мене. Впевнений, що він вклав і гроші великі, і всі потенціали, які міг. І я йому бажаю багато успіхів у цьому ділі. Туризмознавці ж кажуть, такий заклад позитивно вплине на розвиток туристичної галузі краю, що дуже важливо у складні часи, що переживає сьогодні Україна. Коли криза стається, більше працює мозок і не розслаблений він грошима. Тому перший концептуальний позиціонований і готель, і ресторація в стилі Енді Ворхола, нашого Андрія Ворголи, показує, що ми використовуємо власні внутрішні бренди, які будуть сприяти концептуальному розвитку не тільки туризму, а й креативних ідей молодих закарпатців. Власне, емігрант – це не тільки туристичний комплекс, бізнес-проект, це ще й робочі місця для багатьох ужгородців. Під час відкриття власники закладу подякували всій команді, яка довгий час робила все можливе, аби втілити задумане у життя. Ну, а власне, місія «Емігрант» – це надати кожному гостю зануритися в атмосферу поп-арт і отримати емоції, які стануть найяскравішими спогадами. Про 90 проєктів регіонального розвитку, які були виконані або які знаходяться на стадії виконання, відзвітував під час зустрічі із журналістами директор Департаменту економічного розвитку та торгівлі Закарпатської ОДА. Зокрема, чиновник повідомив про суму, яка була отримана від Державного фонду регіонального розвитку для Закарпатської області. Мова про більше 110,5 мільйонів гривень. Більшість із цих коштів уже освоєні. На сьогоднішній день ми говоримо про 54% освоєння
коштів з Державного фонду регіонального розвитку станом на 21 листопада, тобто на початок власне цього тижня. Ще раз наголошу, що в грудні область отримає 33 мільйони із запланованих 110 мільйонів, і попереду дійсно чекає нас серйозна робота, але, власне, проекти мають бути завершені. Серед стратегічно та соціально важливих проєктів, які планують завершити до кінця поточного року та початку наступного, це реконструкція міжнародного аеропорту Ужгород. У списку згаданих чиновником проєктів стали і поточні ремонти автомобільних доріг державного та місцевого значення довжиною близько 25 кілометрів. Наразі область очікує останній транш від фонду в сумі 33 мільйони. Що ж до року наступного, то планують отримати в два рази більшу суму від цьогорічної в розмірі близько 220 мільйонів. Станом на 21 листопада до Департаменту економічного розвитку і торгівлі вже надійшло близько 400 заяв від органів місцевого самоврядування на участь у проєктах регіонального розвитку. Варто додати, що всі програми та проєкти, які реалізовуються за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, підлягають співфінансуванню з місцевих бюджетів на рівні 10%. Ну і цього року область, нагадаю, не потрапила до експерименту, який провели в прикордонних областях України для забезпечення коштів на ремонт та утримання доріг від митних надходжень. В якому стані окремі дороги Закарпаття та чому людям доводиться робити їх самотужки – дивіться далі. Додам від себе, цього року область отримала лише 10% від потреби на фінансування ремонту та утримання доріг. Гірське село, гірські дороги. Однак вони також потребують ремонту. Ось так виглядають місцеві вулиці у селі Вільшинки Перечинського району. Найменший снігопад і проїхати місцевими дорогами практично неможливо. Про дорогу, яка з'єднує наше село із сусіднім селом Турички і з районним центром. Її протяжність до села 3,4 кілометра, 3 кілометри 400 метрів. Половина дороги ми зробили у 2009 році, на що було використано державних коштів 1 399 000. Тоді вдалося відремонтувати не всю центральну дорогу села. Залишилося нам кілометр 731 метр, і ми вже зробили проєктно-кошторисні документації на 3 560 000. Якщо наступного року основну дорогу не відремонтують, село залишиться без сполучення. Ви їхали, зараз ви бачили, і дуже необхідно ремонтувати, бо там є декілька сувів, які, якщо їх зараз не ремонтувати, то взагалі буде відрізане село від районного центру. Своїми силами в селі проводять певні роботи з утримання доріг, однак цього недостатньо. Ми стараємося ці участки дороги ремонтувати, але в бюджеті дуже мало коштів на ремонт доріг. Цього року нам дали із обласного бюджету 74 тисячі 600 гривень. Ми ці кошти використали на ямковий поточний ремонт на основну центральну дорогу. Окрім основного автошляху, який є сполученням, ремонтувати треба й бічні дороги. Всього протяжність сільських доріг більше 6 кілометрів і тільки 2 кілометри заасфальтовані. Кілометр ще то маємо щебневе покриття, а останні дороги – це маємо гравійне покриття. Чималої шкоди завдала місцевим шляхам і гірська вода. Вздовж основної дороги у селі облаштували стічні канави. Село Вільшинки розташоване попід гору Вільшанський діл. І якщо немає, якщо погода благоприятна, тоді треба чистити восени і весною. А якщо проходять дощі, проходить буря, і тоді стічні води із цієї гори заносять всі наші труби, які є через дорогу, цілоточки повністю були занесені останнім паводком. Після кожного дождя треба чистити. А звідки береться вода тут? Із гори, з ґрунта. Ну, із діла, взагалі, із тої гори, то швидка вода гиві стікать. Якщо не чистити, то воно... Якщо не чищу, то заб'є та й пуде долу вулицю. Щоб гірська вода не руйнувала місцеві дороги та не затоплювала людські двори й угіддя, такі стічні канави потрібно облаштувати і вздовж бічних доріг. Роботи в селі з відновлення дорожнього полотна чимало, а коштів в сільському бюджеті – ні. Тож без державної підтримки не обійтися. Дуже би це хотіло, щоб
районне керівництво, обласне керівництво і взагалі, якщо б це були напряму кошти із Києва. До районного центру відстань від Вільшинок 25 кілометрів. Без належного сполучення тут не проїде ні автобус, ні швидка, ані інші автомобілі. Тим більше взимку. Дорога дуже під великим кутом і її потрібно ремонтувати. Бо останніми роками цільові води знесли ґрунт і пішли суви. Пішли суви і терміново її треба відремонтувати, тому що автобус може просто перекинутися. А у нас учні добираються до Турі-Ремети, до Сімірі, там є у нас училище. Втричі на роботу їздять люди, зокрема, в турички їздять люди, багато людей добирається, що кожен день не менше 20 людей в автобусі є. Від того, в якому стані дороги в гірському селі, залежить і туристичний розвиток Вільшинок. Поки що ще мало туристів, які приходять відпочивати. Ідея хороша, однак для того, щоб сюди приїздили туристи, потрібно знову ж таки забезпечити належне сполучення, тобто відремонтувати місцеві дороги. У Великоберезнянському селі Люта є також ідеальні умови для розвитку зеленого туризму. До того ж, тут можна будувати і гірськолижні траси. Однак немає в селі якісних доріг – майже 12 кілометрів, а саме така протяжність села Люта – тут суцільного бездоріжжя. Хорошого дорожнього полотна не знайти взагалі, а далі – лише гори, а вже за ними Воловеччина та Перечинщина. Мальовничі краєвиди могли б привабити туристів, кажуть місцеві. Та через нерозвинену інфраструктуру сподіватись на те, що хтось сюди буде вкладати інвестиції, марно. Не один інвестор, як побачить ту дорогу, не хоче їхати. Хоча наше село по всім параметрам підходить до туристичних гірнолижних трас. Місцеві кажуть, погані автошляхи для села – проблема номер один. Навіть самим важко їздити. А про те, чи захочуть туристи пересуватись такими дорогами, і говорити не доводиться. Я на мотоциклі їжджу. Це не можеться везти. Як це може везти? А ночі взагалі, колобані, ніч не видно. Да, навіть пісню не можете. Паду та й стаю. Колись з травмою, колись без травми. Люди неодноразово звертались до чиновників зі своєю проблемою. Втім, кажуть, про них, очевидно, всі забули. Депутати сільські зібрали підписи і направили вони в районну раду, одну районну адміністрацію і Геннадію Геннадійовичу Колю, тут обласну адміністрацію, але поки ніяких здвигів, хоча б відповіді. Втім, якщо нічого не вкладати, не варто розраховувати і на віддачу, переконані тутешні. Тож поки у віддалених селах принаймні не відновлять дороги, не звернуть увагу і інвестори. Зараз тут усі чекають на новий бюджетний рік, який, можливо, стане початком розвитку. А от у Драгові, що на Хущині, латати ями на дорогах взялися самі селяни. Місцевий шлях є сполученням двох сіл району – Драгово і Становець. Роками люди оббивали пороги чиновників в обласному центрі, щоб ті виділили кошти на ремонт. Однак ані обіцяного, ані коштів так і не бачили. Тим часом дорога, що служить сполученням, ставала дедалі аварійнішою. Щоб нею можна було проїхати, люди самі зібрали гроші та розпочали ремонт автошляху. Державі не вистачає коштів. Ну, і так своїми силами от люди збираються. От. І що зможемо, тим допомагаємо. Це у нас дуже боляче питання нащо цієї дороги. Ми їздили з сільським головою в Ужгород. Вони не обіцяли нам, що нам зроблять ямковий хоча б ремонт. Ну, то все пішло коту під хвіст. Ніхто нічого не робив. Це зараз, що поміг сільський голова, виділив нам трохи коштів. Голова районної ради виділив нам коштів, і люди зараз скидаються, тому що у нас ми вибили, щоб їздив в рейсовий автобус з Хуста. Тож не хоче ніхто їздити, дорога поламана. Із сільського бюджету з надпланованих надходжень вдалося виділити небагато – 3 тисячі гривень. Решту ж грошей на ремонт збирали всім селом. Хто скільки зміг, стільки і вніс у спільну справу. До збору коштів долучилися й місцеві підприємці та небайдужі. Ну, яму, бачите, які яму у нас, я шофер, підприємець. Усі люди ходять по ямах так до коліна, голова сільський помог нам на дорогу. Ми самі за свої кошти допомагаємо. Власними силами, так? Так, да, усі зібралися, у кого машина є. Тут у нас монастир Копаченський, церкву построїли, люди всі йдуть в монастир до церкви. Ну як, мусимо самі допомагати один одному.
За зібрані гроші, а це вийшло близько до 10 тисяч гривень, вдалося купити 10 машин гравію, а це приблизно 80 тонн. Хтось допоміг технікою, дехто – власними руками. Протяжність дороги складає до 2 кілометрів. Усі ями засипати не вийде, тому лататимуть найбільші. Ми б дуже хотіли, щоб хтось там нам допоміг цю роботу дорогу зробити лучше, не так, як ми зараз це ремонтуємо. Ви підсипаєте просто, да. Щоб було... А треба її зробити нормальну дорогу, тому що, бачите, асфальт був колись тут зроблений. Хоча ями трішки вдалося полатати, без допомоги держави в селі не в змозі повністю відремонтувати автошлях. Тож люди сподіваються, що кошти на ремонт доріг таки знайдуться хоча б в наступному році. Про те, що у сільських бюджетах немає коштів на ремонт автошляхів, визнають і в інших областях. Дороги є пріоритетом розвитку будь-якого села чи міста. Без них не буде ні туристичної галузі, ні економічного розвитку села, ні соціального, ні будь-якого іншого. Без них не буде й належної інфраструктури. Мінімальні доходи змушують громадян шукати додаткового заробітку. Часто це торгівля продуктами з власних городів – яблука, картопля, квасоля та інше. Тож і час стихійна торгівля заборонена законодавством. Є відповідна стаття, за якою карають так званих правопорушників. Однак що робити, якщо муніципальна поліція, до відання якої входить боротьба з торгівлею нелегальною у невстановлених місцях, інкримінує порушення по іншій статті? До суду вирішили звернутися ніхто інший, як мукачівські пенсіонерки. Що з того вийшло – дивіться далі. Пані Ганна каже, що змушена торгувати. Інвалід другої групи, пенсія мізерна, а жити за щось треба. На неї і ще кількох осіб влітку було складено адміністративний протокол. Однак не за статтею 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І ось що ця жінка розповідає про цей випадок. Я стою по дереву, він каже, жіночки, мені треба пописати. Я не в блокнотик. Я кажу, нате, моє тут є посвідчення та пишіть. Я інвалід, інвалідів пишете, всіх пишу. Він пописав, це не формально, бо мені так треба. Раз, біжить через 10 минут, 15, протокол підписує. Ти кажу, що от, відки, з дубом впали, я не який протокол не підписував. Він туди бігав по магазинах, знайшов дівок, підписали живих свідків, знайшов. Пані Ганна каже, що її обурив розмір штрафу. Знає, що повинна була сплатити близько 17 гривень, але аж ніяк не 340. У юридичних справах не дуже тямить, тому звернулася по допомогу. Місцевий депутат зі справою ознайомився і підтвердив те, що муніципальна поліція перевищила свої службові обов'язки, коли штрафувала жінку не за тією статтею, що мала б. Ми бачимо, що це є незахищені соціально люди. Вони проживають на мінімальну заробітну плату. Метою торгівлі з рук є заробити тих 20-50 гривень в день як додатковий заробіток до своєї пенсії. Вони торгують там не промисловими товарами, а це продукція із города, там фасоль, яблука. Тобто заробіток становить 200 гривень. Ми звернулися до Мукачівського міськрайонного суду. І от днями Мукачівський міськрайонний суд задовольнив вимогу позивачки про скасування постанови адміністративної комісії виконавчого комітету Мукачівської міської ради, у якій їй інкримінували 152 статтю. Я дала йому писати, я не боялася, бо я стояла. І він казав, що Лему блокнотик попише, а він на мене протокол составив. Та й все, та що виказати. Неправильно, я готова діла. І не попросив мене пробачення. Я казала, ви винуваті, а він пробачення в суді, як вже казали, що я не винувата, а туди він тікет і свою юристку в'яв. Але пані Ганна не єдина, на кого муніципальні інспектори склали аналогічні протоколи і кого прагнуть притягнути до відповідальності за невідповідною статтею. Виняв бумажку, написав, фамілію вже мою знає, і там свідка того ніхто не йшов свідчити. Составив протокол, оп'ять мені прийшло, 340 гривень, ще раз. Я пішла оп'ять у РСПБ, рішили, бо вбрали то, подділку ту. Прийшов через пару днів тот самий граб Юрій Сергійович, оп'ять мені. Нікого ніч, мало ведрі ромашки. Оштрафував оп'ять 340 гривень. І визвали мене, я теж прийшла в виконком. І там дівчата сидять і каже, 2 хвилини, що болісте болам, кажу, а кав незаконно, бо вони якщо писали мене, як я там була, тако там був, я сама не була, бо я була свою подругу, яка я йшла з Керта.
Вона у мене тепер свідетель у суді. Керівник муніципальної поліції Мукачева на звітуванні перед громадою сказав, що у нього є кілька скарг від містян, як на стихійну торгівлю, так і на конкретних продавчинь. Люди, які живуть там, скаржаться, у нас є скарги, людей, які проживають, в яким будинку вони торгують. Тим часом відомо, що справа наразі перебуває в апеляційному суді. Складається враження, що штрафування по невідповідній статті єдине, що дасть результат у боротьбі зі стихійною торгівлею. Під час звіту комунальників пролунала пропозиція створити у місті свого роду блошиний ринок, де могли б торгувати своїм крамом охочі. Тим часом Мукачівська муніципальна поліція звітувала про досягнення. За незаконно встановлені літні тераси. Власники уклали договори сервітутного землекористування на загальну суму 235 тисяч гривень. 815 протоколів розглянули адміністративною комісією Мукачівського міськвиконкому. До адміністративної відповідальності притягнули 790 правопорушників та наклали штрафних санкцій на загальну суму у розмірі понад 310 тисяч гривень, з яких тепер до міського бюджету перерахували майже 171 тисячу. Ми до редакції нашого каналу звернулись жительки села Калинище на Тячівщині. Більше року тому у них виник конфлікт із сусідкою. Вона нібито скоїла крадіжку, винесла все з їхньої хати. Та за словами постраждалих, цим все не закінчилося. Найбільше обурює людей в цій ситуації бездіяльність поліції. Кажуть, сподіваються через розголос у ЗМІ добитися справедливості. Олександра Балух слухала детективну історію сусідів. Це Марія Когут зі своєю донькою Надією. Жінки кажуть, уже рік страждають від капустей своєї сусідки, а відтак і від бездіяльності правоохоронних органів. Пані Марія стверджує, жінка обікрала її рік тому, однак залишилася безкарною. Винесла з хати все. Телевізор. Навіть ми не мали пододіяльника і простині, все. Навіть мокрі салфетки, порошок розкритий, воду. Все, що могла. Жінка розказала нам, що діяла злодійка не сама. Із нею працювало ще троє чоловіків. Про це розповів Надії Когут колишній співмешканець злочинниці, грузин за національністю. Наразі чоловік уже на батьківщині. Однак він знайшов доньку постраждалої у соцмережі Skype і розповів їй усе. Від того, як планувався злочин, до його втілення у життя. Не знаю, хто. Понимаешь, мне падло, что там были двое грузин. Еще один русский, двое грузин и эта сучка. Это не мое дело. Даже если меня мусора возьмут, я скажу, что я ничего не знаю. Даже пойду на что угодно. А це той самий будинок. Господині встановили на ньому камери спостереження та сигналізацію, аби у майбутньому уникнути таких, м'яко кажучи, неприємних ситуацій. Однак на крадіжці жінка крапку не поставила, каже Марія Когута. Після зізнання її співмешканця між ними трапилася бійка. Пішла до сусідки, а вона підсукотила мене і напала з флакончиком краски, що красити машину. І полила мені очі, залила, і почала душити і бити по голові. Того ж дня Марії Когут зняли побої. Однак та, кого звинувачує жінка, усе заперечує. Каже, пані Марію не била, та й на думці навіть цього не мала. Я не в курсі ніякої статті, я нікого не била. Марію Когут обурює, що поліція абсолютно не реагує на справу. Усе, що слідчий міг, то це інкримінувати покарання за статтею 125, а це нанесення легких тілесних ушкоджень. Очевидно, ані зізнання колишнього співмешканця жінки, ані слова свідків не є прямими доказами для розслідування злочину. Ми намагалися поговорити зі слідчим, за яким закріплена справа, однак той, без дозволу начальства, коментувати відмовився. Чи можна у вас взяти коментар стосовно цієї справи? Через керівництво. Тобто без них ми не зможете прокоментувати? Безпосередній начальник слідчого керує Дубівським відділом поліції. Ми вирішили подзвонити йому і хоча б у телефонному режимі отримати відповіді на свої питання. Однак пан Вайнагій часу для нас не знайшов і обіцяв зателефонувати пізніше. Та жодного дзвінка ми так і не дочекалися. Юридичну сторону справи показав представник інтересів Марії Когут. Але сьогодні я звернувся до прокурора Закарпатської області, звернувся, щоб негайно перекваліфікували і, значить, взяли на контроль, бо то є тяжкий злочин. І я бачу, що у правоохоронних органів, у прокуратури і у поліції є бездіяльність. І я, як би казати, звернувся до суду про відкриття впровадження, що, значить, стягнути матеріальну шкоду моральну
із працівників поліції. Того дня мало відбутися судове засідання за позовом представника постраждалої, однак поліція на нього не з'явилася. Обвинувачувана сусідами переконує про те, що справу нібито розслідують, та й про інкримінування їй покарання за статтею нічого не знає. Вони, якщо думали на мене, чи на ще на другого сусіда, чи на третього, як можеш так думати і просто з голови взяти? На то є міліція, то скають, ні, коли щось стає. До того ж, сім'я Когут не єдина, яка звинувачує в злочині сусідку. Жителі села Калини переконують, краде вона давно. Уже багато місцевих стали її жертвами. 2 роки буде 2 грудня, як мене фриган Світлана також обікрала. І ніхто не знав, що я поїхала до Мукачина, тільки вона одна знала. А в неї в той время були у хаті 2 грузини, і вона їм там ходила, кормила, годувала їх. І коли ми поїхали, ті 2 грузини, і один руський, як він казав, той грузин, що з ним жив, беці коробок їзди, сказав, що то вони мене обікрали. І в мене гроші вкрали. Варто сподіватися, що поліція таки візьметься за цю справу і знайде винних. Що ж, до сім'ї Когут жінки переконані – правда на їхньому боці. І на сам кінець про те, як лікарі Закарпатського обласного кардіологічного диспансеру за допомогою австрійських колег провели першу в області операцію пацієнту з діагнозом аортального стенозу. Мета хірургічного втручання полягала в розширенні так званого аортального клапану, який виходить від лівого шлуночка серця. Такі операції в Україні проводять лише кілька разів на рік. Дані операції виконуються в Україні буквально декілька випадків на рік. Дуже важко набратися відповідного досвіду для того, щоб розпочати самостійно виконувати ці операції. Разом із закарпатськими хірургами оперував і кардіохірург із Відня, який працює в одному з найбільших закладів клапанної хірургії у Європі. Наша лікарня, що розташована у Відні, одна із найбільших медичних закладів клапанної хірургії в Європі, а тому операції такого роду для нас стали буденним явищем. Можу сказати навіть більше. Ми проводимо набагато складніші операції, такі як операція Девіда, яку можуть виконати тільки лікарі-чемпіони у кардіохірургії. Зараз ми там у візиту поділитися досвідом із закарпатськими колегами. Ми сподіваємося, що ця співпраця буде продовжена і ми будемо запрошувати його та його колег сюди, а самі будемо також продовжувати їздити, навчатися у Віденську клініку для підвищення власного рівня. За результатами операції, яка тривала близько 3 годин, кардіохірурги успішно розширили пацієнту аортальний клапан, тим самим врятувавши людині життя. Тож будьте здоровими, цього бажаю вам на весь наступний тиждень. Це була підсумкова програма «7 днів». Звертайтесь на адресу каналу М-Студіо за номером 067-311-7277. Пишіть нам на електронну адресу та заходьте на наш сайт, аби знати більше про те, чим живе область. В студії працювала Вікторія Росул. Прощаюся з вами, тримайтесь і нехай все буде добре.